Газ для населення таки подорожчає. Мінекономіки направило лист на адресу Кабміну, в якому пропонує уже із травня підняти ціни на паливо. Кажуть, це потрібно, аби підвищити прибутковість Нафтогазу, збільшити видобуток власних вуглеводнів та брати менше грошей із бюджету і резервів Нацбанку для розрахунків із російським Газпромом. Збитковим є діяльність НАК «Нафтогазу», зважаючи на дотаційний характер їх діяльності для забезпечення теплом в системі теплокомуненерго. Немає сьогодні достатньо коштів для розвитку власного видобутку нафти і газу. Сьогодні за один кубометр газу українці сплачують від 50 копійок із ПДВ теплокомуненерго за 1000 кубів 870 гривень. У разі підвищення середня ціна для населення становитиме 715 гривень за 1000 кубометрів, для підприємств ТКЕ понад 1000 гривень, чого власне і вимагав від України МВФ. МВФ був согласен на постепенне увеличення, це около 20% за квартал. Вот, то есть если до конца года, будем говорить, цена на газ, наверное, повысится на 30-40%. Водночас в адміністрації президента вже заявили, Нафтогаз за імпортне паливо повинен розраховуватись тільки своїми коштами.